Це книга про переселенців, які через війну були змушені починати нове життя у різних куточках України. Це книга про сильних духом, мужніх людей, які змогли досягти успіху у їх новому житті. Книга має назву «Знедолені, нездоланні». Підходящу назву довго шукали і на кінець знайшли. Її придумала переселенка із Донецька, журналістка Олена Самойленко. Автор ідеї видання книги Світлана Яременко говорить, переселенці дуже часто скаржились, що їх сприймають як людей з простягнутою рукою. Натомість вони – активні, енергійні, амбітні люди, які спромоглися досягти успіху, почавши життя з нуля в різних регіонах України. Про це хотілося повідати людям. Вирішили написати книгу. Книга викликала надзвичайний інтерес. І вже після того, як ми їздили з презентацією, ми отримали дуже багато відгуків від самих переселенців і жителів місцевих громад, які говорили про те, що ця книга допомагає вистояти, що приклади тих людей, про яких ми говоримо, дають їм нову енергію, нові сили, новий поштовх для розвитку. Авторами книги стали як самі переселенці, так і люди, які знайшли героїв для написання історій і від душі захопилися ними. Книгу «Знедолені, нездоланні» називають живою історією. І ця історія написана художньо, емоційно, цікаво. Це от приклад такої живої історії, справжньої. Був такий жарт, що пройде кілька років, і там десь на соцбі ця книжка буде коштувати, як жива історія, дуже багато. Безумовно, це є історія нашої держави, це і є її такий дуже, скажімо, драматичний момент, тому що йде війна, йде агресія, і це досить драматичні долі. Успішні історії переселенців доводять, що все можливо, все вдається, якщо захочеш і не опустиш руки. Ці люди, які фактично приїхали там з кількома валізами, вже в нових громадах, в нових містах започаткували бізнес, створили нові громадські організації. Вони самі самовдосконалюються, допомагають переселенцям і навіть допомагають місцевим громадам. Цінність книги «Знедолені, нездоланні» не тільки в її історичному значенні, а й в тому, що вона спонукає не здаватися тих, хто зневірився і опустив руки. Успішним прикладом інших людей, які не втратили надію і змогли перемогти важкі обставини життя. Говорять, читати книгу без емоцій, переживань неможливо. Настільки яскраво виступають перед читачем реальні долі людей. Для тих, хто зацікавився, книга «Знедолені, нездоланні» розповсюджується безкоштовно через переселенські громадські організації і розміщена в електронному вигляді на сайті Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Олена Логінова, Роман Прийоміхов. Факти.